було багато помилок, але були дисципліни, де я був, як то кажуть, на висоті, а були дисципліни, де в тебе нічого не виходить. Так про те, що спробував себе у нових спортивних дисциплінах та у нових змаганнях для ветеранів, каже капітан команди ігор нескорених 2023 року Олександр Маковей. Спробував сильні України. В процесі федерації виникла ідея спробувати інвастронг. Це для хлопців з пораненнями, там, звісно, трошечки менша вага, ніж таких атлетів, але це дуже цікаво, і я в цьому ці вихідні їх спробував. Не все вдавалося, розповідає Олександр. В зв'язку з своїм пораненням ти не можеш показувати. Хтось не може, там, в мене кість, я там виграв всі кістьові змагання. З передпліччям я трошечки поступився, я не був перший. Однією з нових дисциплін для нього на своїх ветеранських змаганнях було піднімання кулі, яку, каже Олександр, за хвилину підняв 6 разів. Одна з дисциплін, яка мені саме найбільше сподобалася, це піднімати кулю. Вона важить 60 кілограм, здавалося б, не важка, але дуже незручна. Її треба підняти на плече, зафіксувати і ще відставити руку в сторону. І коли я на розмінці підійшов до цієї кулі, я так і думаю, мабуть, я не зможу її підняти. Але коли суддя дав свисток, почали, і ця куля стала така повітряна. Найважчим було піднімання 100-кілограмової колоди, розповідає ветеран. Йому це вдалося 29 разів. Є одна хвилина, і не маючи досвіду, ми починали всі дуже швидкий темп. І на 30-й секунді вже сил не було її піднімати, ще часу було дуже багато. І тримати її теж було важко. Крім колоди і кулі, каже ветеран, у змаганнях було ще 3 дисципліни. Сільвербуліт – це еспандер. Туди вставляється вага, на мотузочку йти, на вагу її тримаєш. Потім ролер тандер – це одною рукою, скажімо, станова тяга одною рукою. Тяга плити, стронгменів, там автомобіль зазвичай, в нас була пуста, але вона також важить 100 кілограм. За словами Олександра Маковея, змагання відбулися з 13 по 15 липня у Києві. Національний відбір відбудеться з 13-15 вересня 2024 року у Буковелі. А фінал цих змагань, каже Олександр, буде у жовтні 2024 у Мадриді. Хотів звернутися до ветеранів, що зараз є дуже багато активностей. Потрібно долучатися, пробувати, шукати себе, не зупинятися, не зациклюватися на своєму пораненні. Олександр Маковей дістав важке обмінно-вибухове поранення у червні 2022 року біля Сєвєродонецька. З його тіла видалили 40 уламків. Залишилося ще 20 осколків. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.